Сьогодні до Миколинецької школи з'їжджаються учасники. Тут вони житимуть впродовж вишколу. Для ночівлі дітям облаштували спортивний зал. Ми їм розстелюємо мати, це ще не всі. Загалом плануємо тут розмістити до 80 учасників. Самі учасники з собою привозять вже самі спальники, інше обладнання, яке їм потрібно, ми їм надаємо. Першими прибули учасники з Козівського району. Серед них Юлія Марків. Їй 15, на вишкіл приїхала вперше. Екстремальні умови – це завжди щось нове. Та насправді тут показується, яка людина є і як вона діє за певних умов. Тут ти можеш знайти друзів, однодумців і класно проводять і ігри, і квести, і там пейнтбол. Тарас Богой на вишкіл приїхав вдруге. Показує, що взяв із собою цього року. Цього року взяв пару рукавиць, теплий одяг і зміни взуття. Минулого року було холодно і ми не взяли цього. Харчуватимуться учасники тричі на день. Їжу для них готують два шкільних кухарі – Галина Шевчук і Оксана Терещенко. Сьогодні буде вечеря, що ми робимо? Буде і картопля, буде і макарон з м'ясом. Завтра зранку у нас буде рис, теж з м'ясом, салат буде. На обід зупа горохова, що відварюється в бульйон. І буде що, гречка з м'ясом. На вечерю пшенична каша, теж м'ясо. Минулого року були всі задоволені. Добавки теж даємо. Є такі, що, наприклад, щось хочуть, є, що, наприклад, не хочуть м'яса, хочуть, наприклад, був рис. Хочуть з цукром, сметаною, даємо, продукти є. Позаду мене учасники вже розпочали знайомитися. Сьогодні їх також розподілять по групах. І вже завтра, о 7 годині ранку, у них розпочнеться вишкіл. У програмі вишколу – майстер-клас із надання домедичної допомоги. Його проводитиме медична працівниця школи Оксана Нечай. Каже, дітям покажуть презентацію, роздадуть інформаційні буклети. Також буде практичне заняття. Ми будемо розповідати правильність накладання отаких джгутів, правильність накладання шин на ножки, на поранені ручки. Будемо правильно показувати діткам, як проводити серцево-легеневу реанімацію, в яких областях грудної клітки вона буде проводитися, де можна зупиняти кровотечу по сонній артерії, по візковій артерії, де взагалі знаходяться в людини вени і де артерії, чим артеріальна кровотеча відрізняється від венозної кровотечі. А це у нас вже наступна наша локація. Зокрема, тут вже будуть учасники відпрацьовувати практичну складову свою. В першу чергу це тактика бою, боротьба. В свою чергу також будуть грати пейнтбол. Зокрема, також тут буде діяти польова кухня. Як поводитися зі зброєю, учасникам розповідатиме Юрій Войцишин. Будемо працювати з автоматом Калашнікова, модифікований. Це є муляж ММГ. Відпрацьовувати будемо пересування групами, двойками-тройками, в складі групи, відходження, напад, оборона. Триватиме патріотичний вишкіл 3 дні. Анастасія Чечкова, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина.